Quick minds for Ukraine 4. Well done, explorers. Lesson 3. Pupil's book, page 6. Підручник, сторінка 6. 1. Listen and sing. Вправа 1. Послухай та поспівай. Pupil's book, page 6. 1. Listen and sing. Lucy and Ben, adventure and fun, the explorers. Here they are, Ben and Lucy, action stars. Does Ben like adventure? Yes, he does. He loves real action, just like us. The explorers. And fun, the explorers. Here they are, Ben and Lucy, action stars. Is Lucy scared of things? No, she's not. Does she find much treasure? Yes, a lot. New vocabulary. Нові слова. Adventure. Пригода. Adventure. Explorer. Дослідник. Explorer. Be scared of. Боятися. Be scared of. Treasure. Скарб. Treasure. Join in. Приєднатися. Join in. And now, let's read and translate our song. А зараз давайте розберемо, прочитаємо та перекладемо нашу пісню. The Explorers. Дослідники. Here they come. Ось вони йдуть. Lucy and Ben. Lucy та Ben. Adventure and fun. Пригода та веселощі. The explorers. Дослідники. Here they are. Ось вони. Ben and Lucy. Ben та Lucy. Action stars. Зірки дії. Does Ben like adventure? Чи Бенові подобаються пригоди? Yes, he does. Так, подобаються. He loves real action.
just like us. Йому подобаються справжні дії, так як і нам. The explorers – дослідники. Далі йде наш приспів, який був на початку нашої пісні. Is Lucy scared of things? Чи Люсі боїться чогось? No, she's not. Ні, не боїться. Does she find much treasure? Чи вона знаходить багато скарбів? Yes, a lot. Так, багато. The explorers – дослідники. І повторюється наш приспів. Do they like good stories? Чи їм подобаються хороші історії? Yes, they do. Так, подобаються. Here's the next adventure. Ось їхня наступна пригода. You can join in too. Ти також можеш приєднатися. І повторюється наш приспів. And now let's sing together. А зараз давайте разом поспіваємо. Ask and answer. Вправа 2. Постав запитання та дай відповідь. Does Ben like adventure? Yes, he does. Чи Бенові подобаються пригоди? Так, подобаються. We have more questions in our song. У нашій пісні є більше запитань. Does he love real action? Чи йому подобаються справжні дії? Yes, he does. Так, подобаються. Is Lucy scared of things?
Чи Люсі боїться чогось? No, she's not. Ні, не боїться. Does Lucy find much treasure? Чи Люсі знаходить багато скарбів? Yes, a lot. Так, багато. Do they like good stories? Чи їм подобаються хороші історії? Yes, they do. Так, подобаються. 3. Find the questions in activity 1. In your notebook, write the answers about you. Вправа 3. Знайти запитання у вправі 1. У своєму зошиті напиши відповіді про себе. So, the first question is. Перше запитання є. Does Ben like adventure? Про себе запитувати будемо так. Do you like adventure? Тобі подобаються пригоди? І будемо давати такі види відповідей. Yes, I do. Так, мені подобаються. No, I don't. Ні, не подобаються. Next question. Is Lucy scared of things? Ми замінюємо на питання про себе. Are you scared of things? Чи ти боїшся чогось? І відповідати можна так. No, I am not. Ні, я не боюся. Yes, I am. Так, я боюся. Next question. Does she find much treasure? Замінюємо на питання про тебе. Do you find much treasure? Чи ти знаходиш багато скарбів? Відповідаємо так. Yes, I do. Так, знаходжу. No, I don't. Ні, я не знаходжу. And the last question. Do they like good stories? Чи люблять вони хороші історії? Переробляємо на тебе. Do you like good stories? Чи тобі подобаються хороші історії? Відповідаємо так. Yes, I do. Так, подобаються. No, I don't. Ні, не подобаються. Activity book. Page 6. Зошит. Сторінка 6. 1. Remember the song in the pupil's book. Write the words in order. Вправа 1. Пригадай пісню з підручника. Запиши слова у правильному порядку. 2. Is it Ben or Lucy in the song? Write the sentences on the t-shirts. Вправа 2. Це Бен чи Люсі у пісні? Напиши речення на футболках. You can see 4 t-shirts and 2 kids. Ben and Lucy. And there are 4 sentences. Ви можете побачити 4 футболки, 2 діток Бена та Люсі та 4 речення. Ваше завдання – на кожній футболці написати речення з рамки, але підібрати саме ті дії, які підходять для цих дітей. I find a lot of treasure. Я знаходжу багато скарбів.
I like adventure. Мені подобаються пригоди. I love real action. Мені подобаються справжні дії. I'm not scared of things. Я не боюся нічого. 3. Answer the questions. Вправа 3. Дай відповіді на запитання. Are you an explorer? Чи ти дослідник? 1. Do you like adventure? Чи тобі подобаються пригоди? 2. Do you like real action? Чи тобі подобаються справжні дії? 3. Do you like exciting things? Чи тобі подобаються захоплюючі речі? 4. Are you scared of things? Чи ти чогось боїшся? Нагадую, коротка відповідь на запитання, які у нас починаються. Слово do дається так. Yes, I do. No, I don't. Коли ви відповідаєте про себе. Якщо у вас питання починається з дієслова бути, четверте запитання Are you scared of things? Відповідь даємо так. Yes, I am. No, I'm not. Після того, як ви дали відповіді на запитання, ви можете дізнатися результати тесту і підрахувати свої бали за тим ключем, який знаходиться праворуч. Отже, якщо у вас відповідь на запитання з першого по третє – yes, так, зараховуємо один бал. Якщо відповідь no – ні, балів не набираємо. Якщо у вас на четверте запитання відповідь no, ні, зараховуєте один бал. Якщо відповідь yes, так, 0 балів. Після підрахунку голосів читаєте про себе.